Господь послав душу його, там, де праведність.
Час і на віки.
священники, Господу помолимось. За упокоєння душі спочилого Божого на представленого Артемія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Що Господь послав душу його там, де праведні спочивають. Божеє царство небесне відпущення гріхів його у Христа безсмертного царя, ні Бога нашого просимо. Господу
Блаженна потяга ти сьогодні йдеш, душе, бо приготована тобі місце упокоєння. До тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене. Будь, якою ти сьогодні йдеш, душе, примудрість до Солонян першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття, не хочу лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, та й померлих в Ісусі Бог приведе з ним. Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які живемо і залишимося до пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час повіщення при голосі Архангела і сумми Божої зійде з неба. Ні мертві у Христі воскреснуть раніше, потім ми, що лишилися живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах, назустріч Господу у повітря, і так завжди з Господом будемо. І Духові Твоєму премудрість, алелуя, алелуя, алелуя.
серце розкаявся, і всі гріхи та провини нехай відпустить йому. А коли що з ними що людської забув, то й те усе нехай простить йому. Ради людства свого, молити Пресвятої Преблагословеної Владичиці нашої Богородиці Преснодіви Марії, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих. Славу посилаємо, призначаємося в це.
Божественного Владичия, воскресе из мертвых Христос, истинно Бог наш, молитва на Пречистой Своей Матери, преподобных и боносных отец наших Антония, Феодосия и Сичи Турси Печерский, душу случила раба Божу, но обреславану Артема селища, Рому покоїє, і з праведними з'єднає нас помилує, він благий чоловік любить. І він являється одною своєю свічою.
світить світу істину Божу, істину Христову, істину неповочну, якої немає ні тьми, якої немає ні права. Він був прекрасний журналіст. Він багато посіяв через свою працю прекрасних ідей серця всього світу, всіх віруючих людей. Написав дві книги. Ми можемо сказати, чому так рано він залишив цей світ? Тому що він виконав свою місію. Його чекає в тому світі інші великі справи, на які закликає Господь. І живучи в цьому світі, ми повинні брати приклад за людей. Служити Богу, служити українському народу, служити українській церкві. Так, як служив апостол Дима Розвану. Так, як служить патріарх Олег, як служить краще священники. На фронтах, в окопах, в вінтажах. І він помирає, віддає своє життя для того, щоб Україна утримувалася. Ось який він являє свій приклад. Безкорисного служіння Богу. В цьому наша задача. В цьому цілі існування кожної людини в цьому світі. І коли ми будемо в дійсності євангельські ідеї в своєму житті воплощати, коли ми будемо реалізовувати євангельські ідеї в своєму житті і пропагандувати їх, через пресу, через наше благочестиве життя, через наші бесіди, через правду нашого життя, то дійсно ці мир Божий царство, Боже оселиться не тільки в наших життях, але й на людей. Воно буде плануватися і виживе з цього світу гріх, злобу, ненависть. Ці складні часи дійсності його смерть знаково. Він залишив нас. Але він залишив надзвичайно багато прекрасних людей. В своїх статтях, в своїх творах, в своїх книгах. І в своєму житті. І тут разом з нами прощається з ним вся Україна. Земля прощається. Воїни прощаються. Церковні люди прощаються. Віруючі браті і сестри, його дружина, який патріарх Олег передає своє співчуття. Але його чекають зовсім інші небесні посеред. І він звідтиля, стоячи перед престолом Божим, сонами українських святих, мільйонів українських святих. Він таким самим буде захисником нашої української культури, нашої української правди, коли Бога буде розносити до того, щоб Україна воскресла і не ходить вже. Сили тьми не могли перемогти. Знищити наші прекрасні чисті свої ідеї, які культивуються в нашій церкві і в нашому українському народі. Вічна його пам'ять і Царство Небесне. Нехай Господь наш Ісус Христос прийме його душу на свої чисті і очистить її від всякого гріха. Нехай його серце на середі немає ні скорботи, ні печалі. І нехай його праця, нехай його наша молитва буде перед Богом в Києві свіча, яка ніколи не згасне, а буде гріти наші душі і його душі. І Царство Небесне, дякуючи нашим жертвованим Богу і до нього, і до наших побратимів, які на тому, які в церквах, які в монастирях розносять молитву за нашу Україну, за простий народ, який подає записки кожну неділю, кожну суботу за перемогу українського воїна. Нехай все. Він приєднається до цієї загальновеликої української молитви, загальновеликої української жертви за Україну, всіх наших українців, до Господа Ісуса Христа. Вічна його пам'ять і Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!
браття і сестри, зараз ще після чину похорону буде...
ще дві людини там покажу. Панове, підходьте до туди. Родичі і близькі вже турною. Мокрий сніг, я покажу на спірвання. Мокрий сніг, воно. Взагалі, десь навіть може вода стопнути зараз. Буває таке, що вони відчувають, як дотик. Цей телефон знімав весілля. Так прикро, що так. Тільки на покорені можна побачити цих людей разом.
Ну, от ми, наприклад, бачимо, що це врати снігу. Thank you.